Акцію зі збору коштів для українських військовополонених моряків розпочали у Європі. Ініціював її емігрант з Росії, який нині мешкає у Чехії, Антон Літвін. До нього долучилися українські та російські правозахисники. Спільними зусиллями вони відкрили банківський рахунок, куди можна перераховувати кошти з будь-якої точки Європи. Докладніше про цю акцію з Праги розкаже наша Софія Абляєва. Антон Літвін – відомий у Празі російський політемігрант. Вже кілька років він мешкає у Чехії, займається громадською діяльністю. Він заснував акцію зі збору коштів для військовополонених українських моряків 24 СОС. Свою ініціативу активіст презентував на одному з чеських ярмарків. На те, щоб відкрити прозорий рахунок, знадобилося 4 місяці. Мы получили разрешение от Министерства иностранных дел Чехии. Мы собрали кучу справок от таможни, от налоговых органов о том, что у нас нет никаких задолженностей. Мы получили окончательное разрешение от магистрата Праги на то, что мы можем собирать деньги для перевода их в Российскую Федерацию. Крім світлин моряків, на стенді стяг військово-морських сил України. Його Літвіну привезли активісти Празького Майдану. Мы привезли ему флаг и поддержали его информационно. Мы рассказываем людям, мы рассказываем туристам и чехам о этой инициативе и предлагаем им поддержать эту акцию. Ініціативу 24 СОС підтримали українські та російські правозахисники, яким не байдужа доля українських військовополонених, яких торік Росія захопила у полон у Керченській протоці. Все 24 человека находятся уже с ноября прошлого года в российской тюрьме. Этим людям не хватает самого необходимого, и эта акция направлена на то, чтобы собрать деньги на помощь этим морякам, которых все гражданское общество России считает, признает военнопленными. Действительно, для меня очень важно, что мои российские друзья здесь в Праге собирают деньги для помощи пленным украинским морякам. Ведь эти корабли как раз вышли из Одессы. Это очень-очень здорово, и меня это трогает до глубины души. Я сам помогу и призываю вас помочь пленным украинским морякам. Акція щойно стартувала і нині на рахунку 200 євро. Долучитися до неї можна буде впродовж нинішнього року. Наприкінці 2019-го зібрані кошти перерахують російській організації «Русь Сидящая». Її члени купуватимуть продукти та одяг військовополоненим. Обычная посылка весит около 20 килограмм. Она стоит примерно 40 евро, если перевести на наши деньги. В нее входит чай, кофе, то, что называется рыльно-мыльное средство гигиены. Это консервы, салфетки, туалетная бумага, черные теплые носки, темная футболка, спортивный костюм и все остальные самые необходимые вещи. Печенье, что-то к чаю, сухая колбаса, твердый сыр. Долучитися до акції може кожен. Інформацію про неї можна знайти на сторінці Антона Літвіна у Фейсбук. Софія Абляєва, Світлана Осіпова з Праги для Заман АТР.